Вітаю в ефірі програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ми розкажемо про таке. У серпні заробітна плата українців зменшиться на 2,5%. Монетний двір НБУ почав друкувати гроші у дві зміни. Боржникам стане складно закрити бізнес в Україні. В українському інтернеті візьмуться за якість. Вартість залізничних квитків знизиться. Українці 31 грудня працювати не будуть. І наостанок проаналізуємо ситуацію на валютному ринку та ринку пального. У серпні заробітна плата українців зменшилася на 2,5%. Про це повідомляє Державна служба статистики. Знизилася середня заробітна плата у 23 областях. Зокрема, в нашому регіоні цей показник сягнув 3,5%, а середня заробітна плата склала 2553 гривні. Позитивним серпень став лише для Київської області. Там рівень зарплат зріс на понад 3%. Лідером традиційно є, власне, столиця. У Києві найвищий показник по Україні. Там в середньому платять 4571 гривню. Нагадаємо, мінімальна заробітна плата в Україні з липня 2012 року складає 1102 гривні. Українці отримали на Новий рік додатковий вихідний. І 31 грудня працювати не будуть. Замість святкового понеділка всім працівникам підприємств, установ і організацій, що мають п'ятиденний робочий тиждень, працюватимуть у суботу 29 грудня. Але ці рекомендації не стосуються органів Пенсійного фонду України, Українського державного підприємства, Поштового зв'язку «Укрпошта», Державної казначейської служби та банківських установ. У Міністерстві соціальної політики переконані, що запропоноване перенесення робочих днів дасть можливість раціонально використати робочий час та створить більш сприятливі умови для святкування у 2013 році 1 січня Нового року. Дефіцит валюти та паніку, що ми спостерігали на початку вересня, ніби подолано. Наразі Нацбанк врегулював ситуацію з вільним обігом валюти та попереджує, можливі валютні спекуляції загрожують відкликанням ліцензій. За останні два місяці попит населення на долари перевищує пропозицію мінімум в шестеро. Стверджувати, що ситуація остаточно стабілізувалася, не можна. Детальніше в сюжеті. Світова економіка на порозі нової економічної кризи. Україна ж прямо залежна від експорту та попиту в стратегічних галузях. Скорочується надходження грошей до бюджету і долар зростає по відношенню до гривні. Минулого тижня попит на іноземну валюту перевищував пропозицію в 6 разів. Ніхто, в принципі, не очікував, що попит так настільки різко збільшиться. І, власне, саме з цієї причини долар різко підріс, як кажуть, в ціні, в зв'язку з тим, що попит збільшився. Це, власне, можна на ринку на нашому побачити. Коли повідомлять, що завтра цукор буде дорожчий, то туди прибіжать півчерка скуплять. І ціна, звичайно, підвищена. Ми перевірили, чи є проблема з придбанням готівкового долару у комерційних банках. Із 7 установ 4 ми отримали позитивну відповідь, а в інших – неофіційне пояснення тимчасової заборони головного офісу на цю операцію. Якщо не офіційно, в течение какого-то времени такие ограничения могут действовать неформально. Ну, и опять же, это был короткий момент, самый острый момент паники. Сейчас таких ограничений, насколько я знаю, нет. Якою буде ситуація на валютному ринку країни і за скільки українці купуватимуть долар в найближчому майбутньому? Думки експертів з цього приводу неоднозначні. Ми слышали сьогодні заявлення прем'єр-міністра о том, що не ожидая в течение первого полугодия курс 8.11-8.20 в следующем году. Но мои ожидания более пессимистичны. Конец 2013 года ближе к 8.8-9, а середина года ближе к 8.5-8.4. Но опять же, это совершенно не проблема для экономики. Паніки немає, але передпанічна ситуація, очевидно, вже спостерігається. І хочу вам сказати, не тільки зі сторони громадян України, але я би сказав, що вже і зі сторони української влади. Очевидно, що для девальвації гривні є фундаментальні економічні причини, а саме три фундаментальні чинники, які формують, власне, курс будь-якої грошової одиниці –
Перший чинник – це зовнішньоекономічне торгівельне сальдо, яке в Україні вже останні три роки у великому негативі. І в цьому році з місяця в місяць тільки зростає негативне торгівельне сальдо. Другий чинник – це є реальна інфляція, але підкреслюю реальна, а не ту, яку нам демонструє Держкомстат. Ну і третій чинник – це державний борг, який також в Україні невпинно зростає. І тому ці три фундаментальні чинники, питання тільки, коли вони зійдуться в один момент часу. І саме тоді ми будемо мати серйозну небезпеку для девальвації гривні. Зовнішнє торгівельне сальдо негативне зростає, державний борг зростає, і інфляція нарощує свої темпи. І дуже важко, наприклад, спрогнозувати темпи інфляції після того, як після політичних виборів парламентських українська влада змушена буде відпустити внутрішні ціни на газ для населення. Тобто я вважаю, що найбільша небезпека нас чекає саме в листопаді-грудні, коли дуже багато чого влада змушена буде відпустити, те, що вона стримує штучно до парламентських виборів. Скажіть, будь ласка, от як ви гадаєте, після виборів гривня залишиться стабільною? Ні. Чому? Ну, як це чому? Зараз долар піднімається вверх, гроші і гривні обесцінюються. Тобто після виборів теж буде, да, оплик гривні? Ну, уверена, якби від України можна ожидати все, тільки дуже печально. Ну, а на вас особисто якось впливає те, що гривня падає? Не, ну как, в какой-то степени да, потому что я являюсь гражданином Украины, гражданкой Украины, точнее. Ну, понятное дело, что как-то влияет. Але ви все одно не бігаєте по обмінниках, не скуповуєте долари? Ні, не скуповую, то ж скільки грошей треба, щоб скуповувати долар. Я не буду. Чому? Тому що в нас економіка не процвітає і взагалі нічого. Як ви гадаєте, після виборів гривня залишиться стабільною? Не знаю. Думаю, вряд ли. Чому так думаєте? А можливо, і залишиться. Зараз просто залякує трошки людей. Хто? Хто? Мас-медіа. Угу. Ну, інформація ж йде звідти. Тобто в усьому винні ЗМІ, так? Ні, ЗМІ не винні. Винна влада. Взагалі ситуація в країні. Як ви гадаєте, скільки буде долар коштувати після виборів? Ну, я не думаю, що дуже багато. Ну, 9, ну, максимум 10 гривень. Як ви гадаєте, скільки буде коштувати долар після виборів? Може, трошки придержу ще до Нового року, а після Нового року не ясно. Але стверджувати про дефіцит доларів не можна. Принаймні, у першому півріччі в Україну перерахували, щоправда, приватно, понад 3,5 мільярдів доларів. І це на 3% більше, ніж роком раніше. Приватні перекази – це в основному гроші заробітчан, які працюють за кордоном. Отримуючи заробітну плату там, вони перераховують в Україну валюту і тим самим допомагають зменшити дефіцит нашого платіжного балансу. Майже 3 мільярди доларів прямих іноземних інвестицій також у першому півріччі не дійшло до України. Взявши до уваги показники, можливо, взагалі варто головним експортним потенціалом України зробити експорт робочої сили. Днями з'явилася інформація, що банкнотно-монетний двір Нацбанку України почав працювати у дві зміни. Та у монетному дворі збільшився обсяг виготовлення обігових копійок. Джерело у Національному банку України повідомляє, відразу після завершення Євро-2012 на банкнотно-монетному дворі НБУ активізувалася робота з друкування додаткової маси української валюти. Співрозмовник агентства повідомляв, що працівників, які причетні до друкування української гривні, масово відправляли у відпустки, щоб у середині літа вони змогли розпочати роботу. На уточнюючі запитання, з чим пов'язана така активізація банкнотно-монетного двору, співрозмовник зауважив, що серед можливих причин виділення Ощадбанку близько 6 мільярдів гривень на виплату грошей вкладникам. Крім того, він зазначив, що Україна має великі зовнішні борги, за якими доведеться скоро робити чималі виплати. У жовтні залізничні квитки подешевшають, бо 1 жовтня набув чинності понижуючий календарний коефіцієнт індексації вартості проїзду в пасажирських потягах 0,93, який і знизить вартість проїзду в пасажирських потягах. В «Укрзалізниці» запевняють, що коефіцієнти будуть застосовувати до квитків на всі категорії вагонів, крім приміських поїздів. Також зменшиться вартість проїзду у міжрегіональних швидкісних електропоїздах.
Нагадаємо, Міністерством інфраструктури України визначено 13 календарних періодів, які будуть впливати на вартість проїзду. Вартість квитка коригується відносно коефіцієнта за календарним періодом і днями тижня. Так, на четвер і суботу встановлено зниження вартості проїзду на 10% від базової вартості, а на п'ятницю і неділю підвищення на 10%. При оформленні квитка на електропоїзди Інтерсіті Плюс в обидві сторони застосовується знижка у розмірі 10% від вартості проїзду. Новий закон про банкрутство ускладнить підприємцям закриття справи, не сплативши боргів. Хоча і зараз відповідна процедура займає в середньому 3 роки. Тому і не дивно, що за висновками Світового банку Україна посідає 158 місце у світі за складністю ведення бізнесу. В Україні буде створений єдиний державний реєстр майнових прав на нерухоме майно. Відповідальність за дії держреєстраторів і нотаріусів буде покладено на державу. На веб-ресурсі Укрдержреєстру у відкритому доступі буде оприлюднена загальна статистична інформація без інформації про власника. Це дозволить суб'єктам ринку нерухомості отримувати максимально конкретні дані про кількість укладених угод. З 1 січня 2013 року до Державної реєстраційної служби перейде функція державної реєстрації прав на нерухомість, тоді як функція проведення технічної інвентаризації збережеться за БТІ. А зараз про ситуацію на валютному ринку і скільки сьогодні коштує заправити автомобіль. Долар купують 8 гривень 13 копійок, продають 8 гривень 16 копійок. Євро – 10 гривень 37 копійок, продають 10 гривень 57 копійок. 10 російських рублів коштує 2 гривні 51 копійка, а продають по 2 гривні 63 копійки. А76 – від 9 гривень 95 копійок до 10 гривень 69 копійок. А92 – від 10 гривень 44 копійок до 11 гривень 9 копійок. А95 – від 11 гривень 6 копійок до 11 гривень 39 копійок. Дизельне паливо – від 9 гривень 50 копійок до 10 гривень 10 копійок за літр. Це вся інформація на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Рухайтесь в діловому ритмі і залишайтесь з нами.